Спеціалізована антикорупційна прокуратура просить Шевченківський райсуд столиці призначити засідання щодо продовження запобіжного заходу екс-голові Державної фіскальної служби Роману Насірову до 2 травня. Про це САП повідомила у Фейсбук. У повідомленні підкреслюється, що термін дії запобіжного заходу закінчується 2 травня. Наступне судове засідання у справі призначено на 10 годину 6 травня, що фактично унеможливлює вчасне продовження підсудним запобіжних заходів. У САП додали, що до суду подано клопотання про продовження строку дії обов'язків, покладених на підсудних.